Білоруським Збройним силам передали нові зразки спеціальної військової техніки. Про це повідомило Міноборони Білорусі. Тим часом моніторингова група Білоруський гаюн проаналізувала опубліковані фото Міноборони Білорусі та встановила, що Збройним силам Республіки Білорусь було передано не менше шести одиниць техніки, серед якої станція перешкод ультракоротких хвиль зв'язку Гроза 6 Пункт управління підрозділами радіоелектро. Електронної боротьби, станція квітка, а також комплекс радіомоніторингу та придушення ультракоротких хвиль зв'язку щит МД. Як ідеться у дописі, техніку передали 228-му окремому полку радіоелектронної боротьби та 10-му окремому батальйону радіоелектронної боротьби.